Что если...
Дорогі мої діти, улюблені мої діти, ось і настав цей довгоочікуваний вами день. День, коли ви, здається, ще вчора були маленькими дітьми, такими несамостійними, безпорадними, немов пташенята, які спробують свій перший політ. Ще вчора ви тремтіли, боязко і крадькома дивилися на мене, суворого класного керівника. Ще вчора ви стояли біля батьків, я пригадую перший клас, думаючи про те, як завершити це навчання, довге навчання у нашому побузькому ліцеї. І ось нарешті цей день таки настав. Промайнули шкільні роки. Ви завершили поки що тільки один виток, в якому вам допомагали батьки та вчителі. І я ваш класний керівник. У цих стінах вам був даний необхідний багаж знань. Навчилися ви розуміти себе і свій внутрішній світ, відстоювати свою точку зору і принципові переконання. Я не буду вам бажати легкого життя без випробування. Просто тому, що такого не буває, дорогі мої діти. Але нехай же ваш перший крок буде вдалим, адже саме від нього залежить так багато. Нехай кожен прожитий день дарує вам надію на плани, позитив, ті позитивні емоції, з якими необхідно вам досягати лише успіху. Щоб не сталося, впевнено крокуйте до чітко поставленої мети. І тоді у вас обов'язково все вийде. Поважайте своїх батьків, зберігайте їх традиції і працюйте на славу рідної країни. Як це зробили великі люди, про яких ви вперше дізналися з шкільних підручників? Адже ви, мої дорогі, такі юні і безтурботні, такі молоді і сильні, такі здорові і перспективні. Ви і лише ви є нашою надією, майбутнім нашої держави. Збережіть в собі того наївного, неслухняного учня, а можливо слухняного, яким ви колись вперше були, прийшли сюди до школи. Дбайливо плекайте в пам'яті світлу безтурботність неповторних шкільних років. Нехай вас завжди оточують тільки сьогодення, щира любов, міцна дружба і пам'ять про шкільні роки, про роки нашого з вами спільного життя. В добру путь, мої дорогі, любі діти! Захлопнулись двери, все те же улыбки, но лица взрослее, все те же ошибки, но взгляды смелее, да. Мама была права, время лишь как вода. Со школой прощаться, и наша пришла пора. Пришла пора.
грустить понапрасну, друзья. Жизнь на месте не стоит. Не теряйте вы время зря. Расставание ведь предстоит. А сегодня мы вместе на пути к переменам, к совершенно новым началам. Ждут нас танцы и песни, пусть обрушатся стены до рассвета, чтоб музыка звучала. О школе память никто нам не сотрет, и навсегда это дом для нас второй. Пусть каждому из нас жизни повезет, а сегодня ждет классный выпускной. Все такие нарядные сейчас, и понимаешь, что каждый здесь родной. Пусть запомнится каждому из нас здесь потрясающий этот выпускной. Утекли, как вода. На финальной мы черте. И хоть разные ждут города, разные ждут города, утонувшие в суете. Но сегодня мы вместе, это просто потрясно. Мы уходим, но как красиво. Это все не напрасно. Будем жить и будем живы. О школе память никто нам не сотрет, и навсегда этот дом для нас второй. Пусть каждому из нас жизни повезет, а сегодня ждет классный выпускной. Все такие нарядные сейчас, и понимают, что каждый здесь родной. Пусть запомнится каждому из нас весь потрясающий этот. Благословений наш ліцею, хай Господь тебе хранить, і нехай біда ніколи в твої вікна не влетить. Розстаємося з тобою, ти нас ліцею пам'ятай, гірко зі смішний тугою, просимо, прости, прощай. Традиції та звичаї народу, у них життя, характер і душа, тож короваєм починається дорога. Коли дитя поріг ліцею залишав. Люди наші, сини й дочки, хай вас Бог благословляє, Божа матір оберігає. Подпарусами, ты даришь свежую.
далі теплом ділився з нами, і ти останешся навіки в наших душах. Прощай наш клас, хоть ми прийдем не раз, твоїм дверям розмахнути навстречу. Уже не соберется целый класс, и это наш последний школьный вечер. Школа, прощай, хотим, чтоб не погас. Очень больно нам придется уходить. Завершен период школьный. Нашим детям жизни дверь распахнулась, путь свободен. Расстаемся и теперь и они, и мы уходим. Пятый, десятый, последний осилен. И мы уходим, уходим красиво. И пятый, we'll be right back.
кончится скоро, последний звонок прозвенит. Простимся со школой, жизнью веселой, прощайте школьные дни.